Ще 88 Чернігівок отримають одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету при народженні дитини на суму 715 тисяч гривень. Відповідні виплати 7 грудня затвердили під час засідання виконкому міськради. 47 мешканок, які народили першу дитину на загальну суму 235 тисяч гривень, 34 мешканки, що народили другу дитину на загальну суму 340 тисяч гривень, 6 мешканок, що народили третю дитину на суму 120 і одна, що народила п'яту. Згідно з даними динаміки виплат матеріальної допомоги при народженні дитини за 23 рік вже отримали 886 чернігівок на 7 мільйонів 895 тисяч гривень. За весь час дії програми жовтня 2017-го нею скористалися понад 9 тисяч людей, а з міського бюджету виплачено 81 мільйон 475 тисяч гривень. За першу дитину допомога в рамках цієї програми – 5 тисяч гривень, 10 за другу і 20 за третю й більше дитину. Нагадаємо, цю допомогу виплачують з бюджету Чернігова по роділлям з реєстрацією в місті. Необхідний пакет документів потрібно подати до відділу звернень громадян міськради не пізніше, ніж через 12 місяців після народження дитини.